Син Діскаврі – це кооперативна гральна асоціація. Ви науковці, які за допомогою суперкомп'ютерів Син Діскаврі мають колективно синхронізуватись, аби сформувати експедицію фантомів персонажів для дослідження віддалених куточків Всесвіту. Якщо вам вдалося виграти 5 раундів протягом максимум 9 спроб, ви перемогли. Але для цього вам, можливо, доведеться навчитись читати думки один одного. Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо прості правила настільної гри Sync Discovery. Підготуємо поле для гри. Розставимо на поле гри маркери відгаданих та невідгаданих персонажів. Також доставимо маркери від 1 до 3. Біля пронумерованих маркерів випадковим чином розставимо 3 картки персонажів. Також поставимо 3 картки асоціацій. Кожний гравець отримує у свої руки пристрій синхронізатор. На пристрої потрібно виставити номер загаданого персонажа. Також за допомогою смайликів можна показати свою впевненість у вибраному варіанті. Потім гравці одночасно показують свої пристрої з вибраним номером. Якщо номери не співпадають, тоді ми переміщуємо будь-якого персонажа до невідгаданих. І на його місце викладаємо нового. Також замінюємо картки асоціацій. Далі переходимо до наступного раунду. І гравці знову мають відгадати згаданого персонажа. Якщо всі цифри на синхронізаторах співпадають, тоді персонаж з цим номером переміщується в колоду відгаданих персонажів. На його місце ми викладаємо нового персонажа і також додаємо ще одного. І замінюємо картки асоціації. Гравці перемагають тоді, коли відгадали 5 персонажів. Це найпростіший варіант правил Дори. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.